Децентралізація влади на основі кращих іноземних практик та українських ініціатив. Саме про це говорили в Херсоні учасники семінару, який вже відбувся у багатьох містах України. Протягом семінару депутатам та держслужбовцям пояснювали, що таке децентралізація та якими мають бути механізми її впровадження. Сьогодні на всіх рівнях говорять про децентралізацію влади. Завдяки такій реформі в роботу кожного регіону буде включено найбільш цінний капітал будь-якої держави – інтереси людей. І навпаки, децентралізація прибере головну перешкоду на шляху успіху та добробуту – корупцію. Я думаю, що проблема зараз не тільки Херсонщині, тобто жоден регіон не готовий до того, щоб брати відповідальність і втілювати власне політику на місцях. Але це шлях, який пройшла кожна країна, і ми повинні його пройти. Тому що не може бути влада відірвана від громади. Тому що завдання влади – працювати на громаду. Реформа, яка передбачає передачу в місцеві бюджети частки загальнонаціональних податків, створює економічну зацікавленість громад у розвитку нових виробництв та підтримці бізнесу. Децентралізація та дерегуляція прибирає штучні перешкоди для бізнесу та підприємницької діяльності, зайві дозволи, інстанції, надмірний контроль. Так країна почне оживати, переконані і самі учасники семінару. Дуже важлива взагалі тема децентралізації, особливо важливо, щоб в цьому розбиралися чиновники, яких саме сьогодні було запрошено на цей семінар. Оскільки, знаєте, це така реформа, яка має відбутися, її сутність мало кому зрозуміла, тому дійсно ця відсутність базових знань дає політикам привід для маніпуляцій. Окрім того, активні, спроможні та зацікавлені громади – головний рушій на територіальному рівні. Вони стануть підтримкою тих змін, над створенням яких працює уряд. Тому без реформи місцевого самоврядування всі інші реформи приречені на невдачу. Так же було у попередньому. Передні роки, переконані спеціалісти. Коли децентралізація відбувалася у Польщі, падіння економіки на рік становило близько 10%, інфляція – близько 500% на рік. І все ж Польща зробила цю реформу, а сьогодні готова допомагати українцям повторити успіхи та не пропуститися помилок, які були на шляху децентралізації.